Ну все. Далі від мене нічого не залежить. Якби. Далі від мене нічого не залежить. Все залежить цілком від них. Гра Manor Wars. Максимальна складність. Пройшов один рік. Відбилося від першого нападу рейдерів. Тепер у нас є вільних 360 днів, щоб підготуватися. Це не все. Є проблеми, їх треба вирішувати. Ми і так постійно на межі. Або то поселення не спалять, або саме не збунтується населення за того, що схвалення падає. Якось постійно ці проблеми вирішуємо. Є один задум. Зараз я хочу його спробувати реалізувати, щоб дуже серйозно підняти свою економіку. По-перше, проблема у нас наступна. Дружини. В нас били два воїна, погано, звісно, і тепер я не можу саме зосередити сили. Для того, щоб зосередити сили дружинників, нам треба, щоб було хоча б 5 воїнів-дружинників. Для того, щоб їх наново рекрутувати, мені треба підняти економіку, дати податки, і з цих податків конвертувати гроші в скарбничку в кількості 100 золота. 50 золота коштує в рекрутуванні один дружинник, і тоді я зможу якось від цього відштовхнутися, і який-не-який буде захист. Тому що 26 луків без піхоти, ну це таке. Прийдуть розбійники і їх винесуть. Далі. Мені треба, щоб постійно одна людина знаходилась і використовувала вола. Зараз трохи поясню за вола логіста і поясню трохи за ринок. Тому що я бачив поради, саме в коментарях поради, але вони не відповідають дійсності. Тобто це працює не так, як ви думаєте. До речі, давайте зараз з вовом спочатку, потім підемо до факторки. За ринок, дивіться, зараз я ставлю додатково ще місце на ринок. У цього місця вистачає, більше поки не треба. І дивіться, я вам зараз просто продемонструю, що не кожне господарство ставить крамничку. Тобто це не означає, якщо в мене 1, 2, 3, 4, 5 господарств, тобто 3 господарства на курник і 2 господарства на господарство, то в мене зараз буде додатково ще 5 крамничок. Ні, вони не завжди ставлять крамнички, зрозумійте це. Тобто в них є там якась певна кількість ресурсу, котра повинна накопичити в них, як я зрозумів, і тоді вони тільки поставлять крамничку. В інших випадках вони до того ринку навіть і не підійдуть. Розумієте це? Якщо ви не зрозуміли, то я вам розповідаю, повірте на слово. І тим паче, дуже багатецько змін зараз де в грі, там патчі, баги правлять, до речі, за баги то зовсім інша справа. Іноді, якщо навіть різноманіття їжі 100% знаходиться на ринку, тобто вистачає їжі, буває таке, що чомусь господарство не бере їжу. І знаходиться це господарство, буває, ну ось біля ринку. Маєте на увазі, це баг. І щоб виправити це, треба просто знести господарство і побудувати наново. Може потім вони, звісно, це виправлять, але проблема така є. І дуже багатецько ще проблем, я не буду їх перечислювати, але вони є. За вола, дивіться, вол-логіст працює наступним чином. Він загалом працює тільки з деревиною, як я побачив. І саме з цими колодами велетенськими. Тобто він допомагає перенести ці колоди на будівництво, перенести ці колоди ось сюди на пильну яму, щоб з них, звісно, створилися вже дошки. А дошки ми потім будемо використовувати для створення луків, а луки ми вже будемо продавати. В інших випадках віл майже не використовується. Тобто я не бачу, щоб він зайшов саме в пильну яму, забрав звідти 20 дошок і кудись їх повіз. Не було в мене такого. Зараз ми налаштуємо все таким чином. Дивіться, у нас є пильна яма, котра виготовляє дошки. Так, до речі, треба зняти, напевно, звідси з хатинку збирачів людину, поставити на пильну яму. Так, тут хатинка дроворубів є, тут хатинка лісорубів-дроворубів по одній людинці є. Все добре, напевно, треба буде ще одного будівельника, зроблю. Робимо наступне. Переносимо ринок, котрий знаходиться тут, сюди до факторки. Біля цього ринку переносимо амбар, склад, хатинку збирачів,
Це по-перше. По-друге, потім ось тут будуємо саме без господарств будиночки. Тобто буде тут по дві сім'ї, і вони саме забезпечувати будуть саме склади, амбари і факторію. Для того, щоб все швиденько працювало і йшли гроші. Так, поїхали тоді. Зараз все зробив, потихеньку тоді будемо переносити. Для того, щоб мені перенести, мені ще треба каміння. Скільки в мене його наразі? 6. А там треба, щоб побудувати склад, скільки амбар? 10. Ага, тобто мені зараз треба зняти з хатинки дроворубів і перекинути до каменярів. Є. Тепер, що стосується саме економіки і задуму, що я хотів зробити? Я хотів зробити наступне. По-перше, оце друге господарство, котре зараз не задіяне, а мені треба, щоб все працювало на максимум, я роблю, щоб воно виготовляло луки. Це по-перше. По-друге, мені треба зараз попрацювати з факторією і попрацювати з тим, щоб у мене пішли продажі і колообіг грошей. Чим більше буде колообіг грошей, тим більше грошей я зможу зняти саме з достатку регіону і перевести, звісно, в скарбничку. Питання буде наступне, що схвалення буде триматися чи не буде, тому що якби другий рівень господарства це як добре, так і погано, тому що другий рівень господарства дуже багатько всього потребує. Це як корчму, так і збільшено якби пропозиції на ринку продуктів, їм три різновиди продуктів треба, і всього якби більше, чим перше господарство. Тобто це викликає у мене теж деякі проблеми, будемо їх потихеньку вирішувати. Ну що там, на другий ринок хтось прийшов? Ану, давайте мені 5 крамничок поставте. Ось, дивіться, у вас яйця ж знаходяться, давайте, ставте крамничку. Бачите, ніхто не ставить. Ось за це я вам і кажу, що не все так працює, як ви думаєте. Так, поїхали налаштовувати факторку. Також у нас є очко розвитку. Я подивився все дерево технології і розмірковував над тим, за лаштунками, куди краще піти. Тобто, господарство ні, лісництво ні, ось тут виробництво вугілля, зброярство ні. І дійшов висновку, що краще мені зараз вкластися у вигідні угоди. Зараз пояснюю чому. Дивіться. Моє поселення не витягне м'ясо. Якщо дивитися на табір мисливців, а ну йди сюди, до речі, мисливець, то ось тут у нас дикі звірі дуже швиденько вибиваються. Тобто в майбутньому, звісно, можна буде залишити табір мисливців, одну там людинку, і нехай вона там вибиває, якби приносить шкіру з тварин і перероблюють вже її на шкіру, котра як одяг буде використовуватися. Це в майбутньому. Наразі це якби, ну, воно не треба, якби. Вірно? Вірно. Тому я вирішив зробити наступне. Використати очко саме на розвиток вигідних умов і через факторку докуповувати ресурси, котрі мені треба. Тобто м'ясо, ті ж самі овочі. Тобто якщо мої не встигати, не будуть самі господарство виробляти овочі, то я буду докуповувати це в факторці. І також само з яйцями. Таким чином я буду підтримувати стабільний потік ресурсів. І різноманіття їжі буде постійно триматися на 100%. І тут все треба робити вкупі, тому прийдеться над логістичними зв'язками трохи попрацювати. Зараз будемо це налаштовувати. Так, дивіться, я зараз вам покажу, що я маю на увазі. Їжа, м'ясо, ввозити, ставлю 10, щоб закуповували. І бачите, ціна закупівлі, вартість возу у мене зараз 12. Так, заходжу, вкидаю очко, заходжу знову в торгівлю і вартість возу 2. Зрозуміло, так? Тобто, якщо знати, якщо де працює, можна дуже сильно якби маніпулювати цим. Тому я це залишаю, вартість возу нехай буде 10. Так, зачекайте, оце треба зараз подивитися, скільки в мене будиночків, тому що орієнтуватися на кількість сімей і на житловий простір немає значення, треба через ринок подивитися, скільки. Так, у мене наразі 7, 6, ні, 7. Отой сьомий будинок перебудовується, 7 будинків. Кожен будинок, кожен місяць споживає одне
один якийсь ресурс по різноманіттю. Все вірно. Тобто 10 вистачить. Треба, значить, 10 м'яса, 10 овочів і 10 яєць. Ягоди я буду видобувати свої. Їх, звісно, можна буде закуповувати, але, я думаю, не варто там багато. Так, там багаті поклади, тому не варто цього робити. Я думаю, будуть вони встигати все це робити. Так, 10 вистачить. Є. Ставимо. 10 м'яса. Створити торговий маршрут. Звісно, варто було б. Це дозволяє те, що буде постійно мандрівний купець до нас завідувати і привозити саме ресурси. Але наразі я не можу собі цього дозволити. Так, овочі давай тепер ввозити. Ставимо 10. Є. І яйця. Це все, що ми виготовляємо. Я розумію, що закупівля може бути трохи менше, але ми будемо все це діло підтримувати. Створити торгівельні маршрути не можемо. Так, далі ми продаємо наразі луки. Тут ставимо, щоб в мене завжди залишалося 5. Немає сенсу залишати, коротше, на цілесенький підрозділ. Все одно вони там не встигають все це діло переносити. І можна і менше ставити. Цього вистачить. Так, тепер тут дошки. Дошки я, напевно, теж буду продавати. Якщо відштовхуватися від кількості виробництва, то в нас виходить наступне. З однієї колоди виробляється 5 дошок. Якщо в мене тут буде 2 людини, вони будуть дуже швидко ці дошки робити, так? Тобто вони стільки їх нароблять, що, напевно, лавки учників не встигнуть все перероблювати. Надлишки дошок можна буде теж якби продати. Тобто це має сенс. Вірно? Вірно. Тому ставимо, напевно, теж дошки на продаж. Торгувати і продавати. Давай зробимо, щоб у нас постійно трималося, ну скільки? Давай 20 дошок, це 4 колоди, щоб перероблювалось. І зробимо, щоб постійно був торгівельний маршрут, щоб постійно до нас мандрівний купець навідувався і ці дошки купував. Так, є, є. Одна людинка непризначена є. Є, тепер вона буде працювати з цим волом. Все, зараз я все налаштував, тепер етап перебудування. Так, я тут все тут підготувався добре, щоб все відмінно працювалось. Так, етап перебудування. По-перше, мені треба подивитися каміння, щоб було 10. 8 каміння мені не вистачить. Давай, 9. Ресурс вкрадений. Я розумію, що там знаходяться розбійники, котрі мені треба. Але одними луками я на них не піду. Ви вибачайте мене. Я там загину з одними луками. Якби дружина була, хоча б з 5 людей, я б туди полетів би в першу чергу. Дуже б швидко. Так. Скільки там камінчиків прогавив? 9 камінчиків, ще треба трохи. Давай, принеси один камінчик. Не піде, ще давай. Ще. Дошки виробляють. Що там, до речі, принесли? Не бачу. Так, 3 луки є. А тут скільки? 4. Все, тягніть їх на факторку, щоб їх продавали. Так, 10 каміння є. Все, знімаю людину. І призначаю, щоб вона будувала амбар ось в цьому місці. Так, є, готове. Нехай будують амбар. Все, поїхав. Он, бачите візок? Ось, дивіться. Ось, бачите візок? Ось вони на ось таких візках і або ось так власноруч привозять маленькі ресурси. А те, що там стосується колод або ще чогось, вони їх навіть не чіпають. Якби. Тобто, по-різному вони. Віл чомусь ті каміння ось так не перевозить або ще щось робить. Чому? Не знаю, не питайте мене. Ну так вирішив, напевно, розробник, що буде краще. Так, є. Чекаємо тоді зараз, поки перебудується. Ага, все почало будуватися, бачу. Таке враження, що не вистачає саме на факторії людей. Не бачу, щоб принесли. Давай, напевно, одну людинку закинемо на факторію. Щоб вони пішли забирати луки з лавки лучників. Тому що он 4 бачу. Так, он 4 бачу. Так, бачиш, призначив людинку, одразу бойові луки
пішли. І ніяким чином тут якби віл не використовується. Такі справи. Так, добудовуйте. Давай, напевно, табір каменярів я поки прибираю. Угу. Зараз як тільки добудують, склад поруч будує. Так, є. Тепер поїхали будувати склад. Ось в цьому місці. Угу. Амбар звідси прибираю. Знести. Є. Готове. Тут. Призначає людину сюди, в амбар. В амбарі робимо додаткове налаштування, культури прибираємо, зерно прибираємо, трави залишаємо для лікування і їжу залишаємо зелям, щоб можна було продавати. Все, м'ясо бачу, що там по забезпеченню. Бачите, на ринку нікого немає. Скільки вже часу пройшло? Жодного. Жодного, якби... крамнички не з'явилося, за те, що я вам і казав. Так, тепер тут різноманіття їжі, це ми зараз будемо виправляти. Мені треба, щоб ви спочатку прибрали припаси. Ось тут, напевно, шматок ринку я приберу. Немає сенсу, щоб він там знаходився. Так, скільки у мене чого? Їжі на один місяць, зрозумів. Так, тут є людинка. Тут є. Давай я пропоную звідси з табіра дроворубів зняти людинку, поки є. Що в нас з дошками? 13 дошок. О, готове. Давай трохи більше пришвидшимось дошок, щоб було. Так. Тепер будуйте тут. Угу. Треба, напевно, все-таки ще одного вола забрати. Я не... Він бокс на звідки тягне. Ці колоди дуже далеко часу використовується. Так, о, на 70 продали. Поїхали тепер з їжею попрацюємо. Поїхали з їжею попрацюємо. Я хочу, щоб постійно у мене потік м'яса був. Мандрівник, будь ласка, до мене. Я також хочу, щоб постійно в мене були овочі. Угу. Будь ласка, до мене мандрівник. 27 залишилось. Давай залишимо, може він там щось придбають. Або овочі, або ще щось. Так, тут все добре. Тут все добре. Луки потихеньку перевозять. А дошки не встигають, бачиш? Тобто виробляють постійно з деревини дошки. А дошки не встигають приносити. Так, 6 луків вже притягли. Склад побудували. Добре. А, дощ. Ясі, погано. Не хочеться під дощ зруйновувати будівлю. Ну, прийдеться, що поробиш. Прибираю тоді звідси людину. Знести. Може дощ недовго буде. Ставлю людинку сюди. І поїхали. Так. Тут ви працюєте, дошки. Угу, бачу. А що ви там привезли? Так, привезли овочі і м'ясо. Добре. Ринок. Можу я побудувати? Можу я ринок побудувати. Давай це робити. Є. Тепер звідси, сюди, сюди і сюди. Ось тут у нас буде знаходитись ринок. Скільки там буде крамничок? Крамничок буде 19. Цей ринок я прибираю. Зараз ми будемо далі налаштовувати логістику. Так. Дошки. Угу. Віо дуже сильно зайнято, я бачу, бачиш? Можна було б другого придбати, але для цього треба все ж таки покращити хлів. А покращувати хлів я хотів десь тут. Так, є, тепер давай переносимо наступну будівлю. Це хатинка збирачів, вона в мене буде знаходитись в цьому місці. Є, як тільки перенесу, ось тут на місці хатинки збирачів у мене буде. По-перше, пильна яма, і по-друге, у мене буде прив'язь. Де буде знаходитись два воли. Так, що там у нас? О, яйця, м'ясо. Тут. Дрова. Тут. М'ясо, овочі, ягоди. Відмінно. І скільки забезпечення? 31%. Ну це треба почекати трохи.
це треба трохи почекати, і тоді все буде добре. Все, поїхали тоді далі. Та, одного вола не вистачає. Навантаження зараз у нього дуже велетенське. Єдина перевіз саме колод. Ну, я не можу нічого з цим зробити. Він бачить, що на будівництво і всюди. Ну, що поробиш? Як тільки зараз відбудують... О, 80 продали. Факторка, поїхали. Сюди торгівля. Де там їжа? М'ясо постійно. Овочі постійно. І яйця. Все, постійно. Готове. Тепер давай попрацюємо над матеріалами, щоб забезпечити їх одягом. По-перше, мені треба, щоб вивозили льняне полотно. З одягом, до речі, тут трохи інакше працює якби механіка. Вони один раз на рік всього-навсього використовують одяг, і за одяг вони вважають, що це льняне полотно, шкіра, пряжа, одяг, взуття, плащі. І одне на рік якесь їм потрібно. Якщо саме господарство другого рівня потребує три різноманіття, значить три різноманіття на рік вони якби і заберуть, використають. Так, тепер поїхали далі. Матеріали. Не є. Поки постійно я не налаштовую, тому що гроші мені треба. Далі пряжа ввозити, звісно, постійно. 10. Шкіра в нас є, виходить, так? Так. Ну, можна спробувати ще ризикнути. А, тут треба купувати. Ось найдешевше бачу одяг за 6. Оце б можна було спробувати ризикнути взяти. Ну, як тільки грошей, може, трохи більше стане, тоді вже будемо з цим розбиратися. Наразі немає сенсу це робити. Так, є, побудували. Хатинку збирачів, звідси прибираємо родину. Зносимо, ставимо сюди. Є. І тепер зараз будемо тут працювати. Так, поїхали тепер далі. Спочатку в нас буде знаходитися алогіст з волом в кількості 2. І далі вже буде знаходитись пильна яма. Так. Не вистачає. Не бачу крамнички з одягом. Треба додатково людину ставити. А, в коментах, точно. Мені в коментах дещо писали. Коли йде захоплення території, зроби наступне. Ну, мені здалося, що це якийсь абуз. Спочатку натискаєш оголошення, далі йдеш на мапу, вибираєш той, хто оголосив, далі перемовини, і далі можемо покласти край чварам. Якщо відмовитися від усіх претензій, я зроблю так, щоб це було того варте. І притягуєш сюди. Впливу 0. Ну, це, напевно, зараз впливу 0. І що буде? Ой, я цікаво. Ну, я зробив. Як було написано в коменті. Оголошено мир. Ага. Ну, це ігровий абуз, я можу сказати. Тому що з мене впливу не знялось, по-перше, а по-друге, я відсрочив захоплення цього регіону. Тобто зараз би захоплення було цього регіону, він би захопив його. Тобто цим можна було ще використовуватись на самих початках? Ну, не знаю. Пишіть в коментах, варто це використовувати чи ні. Мені здається, не варто. Якби хоча б вплив би використався. Тим паче, ще механіка не повна. Що ти там мені побудував? Дрова. Мені однієї людини не вистачає. І дошок не вистачає. Коротше, треба модернізувати склад. І ставити туди додаткову людинку. Погано. Погано. Це дуже-предуже погано. Так, ну добре, працюємо далі. Зараз розберемося з цією проблемою. Перенести. І давай переносимо сюди. Є. Поїхали. Так, що там з луками? О, луки штампують. Це добре. Скільки там на продаж луків? 5. Добре. Вон, бачите, приїхали луки забирати. Забирайте.
Це ж тільки осінь виходить, так? Ну та, осінь. Ще зими не було. Тобто ми вже нормально так порозвивалися. Так, що там гроші? Їжу бачу. Ось, бачите? Ось, будь ласка, результат. Пальне 100%, різноманіття 100%. Просто деякі маніпуляції, деякі приміщення, щоб все було поруч, забезпечення 100%. Тепер треба так само з одягом попрацювати, але для того, щоб одяг запрацював, треба на складі додаткову людинку. Щоб додаткову людинку, тобто сім'ю поставити, нам треба великий склад модернізувати. Погано. І ще треба якось схвалення підняти. Частина ресурсів зіпсувалась. Теж погано. Не встигли забрати. Ну, буває. А, там тільки два дрова зіпсувалось. Ну, тоді нічого страшного. Так, пильна яма. Давай, переносимо тебе сюди. Тепер ти в нас будеш знаходитись біля підприємства. Ось аж притул. Будеш виготовляти дошки і віддавати зразу на лавки лучників. І все. Давай, напевно, на складі ще зробимо наступне. Не тягніть сюди зброю. Тягніть туди на продаж, на фактурку. Куди завгодно тягніть, але сюди не тягніть. Домовились? Так, і дошки давайте сюди. Не тягніть, одразу туди тягніть. Там в них сховище, здається, 50 пильної ями. Так, в них сховище 50, доволі багато. Нащо їм якісь зайві рухи робити? Не хочу. Поїхали, будуйтесь. 10 дошок дайте мені. 10 дошок є. 10 дошок є, а напевно за того, що вони на складі не знаходяться, я не можу все це діло модернізувати. Ха! Давай тоді зробимо наступне. Зараз я не можу. Якщо я призупиню, дуже погано буде. Я зламаю собі економіку. Добре, давай тоді дозволимо, поки це можу модернізувати. Модернізуйте. Модернізуйте, і мені треба там третя сім'я. Щоб вони поставили крамничку з одягу. Пальне, різноманіття їжі 100%. Бач, все добре. Гроші 17. Добре. Так, табір мисливців поки не чіпаю. Ти поки все пильну яму побудували. Переносимо людину. Звідси сюди. Є, тепер повинно зараз все швидше працювати. Тепер треба ще в табір дроворубів закинути когось. У мене людей не вистачає, капець просто. Реально, у мене не вистачає людей. 102. Достаток регіону. Так, 102. Давай, напевно, все ж таки з одягом зараз попрацюємо. 100-100. Угу. Поїхали торгівля. Поїхали сюди. І купуємо маршрут. Одяг. Возити. Кількість... Там два тільки другого рівня. Давай 5. 5 вистачить. Тому що крім господарства другого рівня, ніхто не буде їх використовувати. Так, є. Все. Це готове. Так, до зими встиг зробити те, що хочу. Якщо взимку доналаштуємо все і буде в нас все по 100%, в нас повинно схвалення піднятися до гори. Я потім будую додаткові господарства. З'являються нові сім'ї і все. І тоді, можна сказати, фінансове становище полетить до гори. Так, амбар. Звідси знімаю сатинки збирачів і перенаправляю на великий склад. Давайте, добудовуйте. Все, бачу. Все, великий склад добудували. Ставлю третю сім'ю. Крамниця з одягом, он. Будь ласка. Крамниця з одягом. Все, добре. Зараз повинно забезпечення одягу піти 67%. Схвалення потихеньку повинно піти до гори. Так, тут розбираємо. Знести. Табір дроворубів, бачу, потихеньку. Зникає. Деревина. Угу. І давай тепер поїхали ставити будиночки.
Так, сюди. Сюди. Без господарств будиночки будуть. Треба тільки сім'я. Для того, щоб забезпечити факторку, склади, оце все, що навколо в мене є, щоб забезпечити. Так, так, три сім'ї, а так чотири. Мені те, що чотири треба, будь ласка, є. Угу. Поїхали. Скільки там луків вже на продаж притягли? 11. О, це я розумію. Це пішло діло. Це пішло діло налаштування. Вон, бачите? Віл постійно тягне саме колоди. Все, притягнув. Зараз повинен притягти на цей. На наступне будівництво, так. А потім він буде виконувати замовлення пильної ями. Принаймні я бачив, він так працює. Так, сюди. О, бач, потягнув на пильну яму. Все. Тобто він загалом тільки з цими колодами працює. Все, тепер треба покращити. А зачекай, це ж один вів, одна... Сім'я виходить. Хоча, зачекаю, в сім'ї декілька людин. Давай спробуємо. Оце я не перевіряв. Апгрейд. Так, тут є. Тут добудували. Треба за зиму все встигнути зробити. Так, тепер тут додатково знімаємо дошки. Сподіваюсь, вони будуть дошки одразу відвозити до лавки лучників. Без ніяких там нарікань. Так, тут готове. Угу. Все, тепер у нас не вистачає людинки, котра б нас би вирубувала деревину. Звідки я її можу забрати? Угу. Прийдеться, напевно, ось так зробити. Ану, коли я призначаю, і він займається волом. Ага, не можуть перебудувати, зрозуміло. Добре, перебудовуйте тоді хлів. Працює, працює. Скільки там? 11 луків на продаж. Так, є, перебудували. Потім треба буде купити. Ставимо сюди назад. Слухай, а може ви швиденько вдвох там нарубаєте дерев? А можна купити деревину? Слухай. Якщо в мене буде достатньо коштів, нащо всіх мучати, а просто може купити дошки? Ну це в копійчину вийде. Зараз я не можу собі це дозволити. Мені ще треба в скарбничку перевести гроші. А можна було б зробити. Ну добре, добре. Поки почекаємо, нічого страшного. Зараз нарубають мені. Може навіть ось так буде краще зробити. Слухай, а якщо я зроблю табір дроворубів дві людинки і додатково поставлю туди вола, щоб вони використовували. Повинно ж діло швидше піти. А в пильної ями можна? В пильній ямі теж вола можна зробити. О, так ми так і зробимо. Два вола буде. Один буде на таборі дроворубів, а інший буде ось тут навколо там будівництвом займатися такими всіма справами. 54 продали. Добре, привезли. Що там у нас по забезпеченню? Як вам? Як вам мій мікроменеджмент? Пальне 100. Різноманіття їжі 100. Одяг 100. Декілька розповідів, декілька маніпуляцій, декілька перенесень, декілька маніпуляцій з факторією, забезпечення всього 100%. Ось, про що я вам і кажу. А тепер подивіться, на цьому ринку є хоч якась крамниця, котра від забезпечення господарства? Я не бачу. Тому що загалом від факторки йде. Від амбару, від складу, і все. Ось в чому вся різниця. Так, буває, іноді будується, але не завжди. Так, добре, з забезпеченням розібралися, з продажами розібралися. Тепер все це треба конвертувати в скарбничку, і все це треба конвертувати в схвалення. Давай подивимось по схваленню, що ми можемо зробити.
І якраз я все це до зими, зимою встиг зробити. Не вистачає розваг. За низький рівень церкви. Ну, можна спробувати церкву модернізувати. Диви. 4. Якраз 50 буде. Що можемо ще? Вибір тканини зараз мінус 7 повинен прибратися. А ось розваги, це корчма L. Зараз немає сенсу робити, я тільки в копійчину влучу. Навіть якщо я корчму побудую, все одно треба буде L купувати. А якщо ланцюг робити, все одно якби немає людей на все це діло. У мене ось тут все ледве-ледве працює. Добре, з цим розібрався. Скільки там деревини притягує? 8 деревини. Зараз ще трохи притягнуть. Давай я звідси знімаю одну людину. Купую додатково ще вова, як і хотів. Тепер у нас 2 вова. Ага. І що нам треба, щоб модернізувати? 20 каміння. Угу. 10 дошок. Каміння, дошки не проблема, я це можу якби зробити. Скільки буде в купівлі та черепиця коштувати? По-перше, 25 достатку регіону, щоб відкрити. І по-друге, придбати за 8. Або зроби свій ланцюг. Та, звісно. Добре, гра я зрозумів. Зараз я тоді поставлю табір каменярів сюди. Побуйще. Нехай вони мені повидобувають каміння. Зараз ми трохи маніпулюємо цими всіми справами. Так, дошки забрали всі, виходить. Так, дошки забрали всі, знімаю тоді. Звідси людину. Знімаю вова. Нехай вони роблять. Що там у нас? Ага, 12 бойових луків. Нормально, економіка запрацювала. Так, схвалення. Треба схвалення підняти. А чому малий вибір тканини, якщо 100%? Я не можу зрозуміти. Малий вибір тканини, але наразі 100%. Оце такое. А оце неочікувано. І як тоді буде? Мало пального на ринку, це, напевно, воно пише, що немає вугілля. Малий вибір їжі, я зовсім якось, в мене овочі, м'ясо, яйця і малий вибір їжі. Що, може спробувати ягод ще закупити? Давай, возити ягоди. Треба це все діло виправляти. Якщо не буде, якби... сімей... я не зможу зробити те, що хотів. Чи забити. Нехай назбирається достаток регіону та перевезти все в скарбничко. Коротше, треба обміркувати. Дайте зараз я посиджу, обміркую над цим всім. Після всіх обмірковувань, я навіть пішов передивився старе відео, коли все-таки був напад. Напад був в травні місяці, зараз лютий, тобто це виходить ось-ось. Тільки зійде сніг, буквально 2 місяці, і все, і там травень, і буде напад. Я не встигну назбирати грошей. І я не встигну назбирати грошей, тому що ціна впала. Слухайте, вони налаштували, що тепер на світовому ринку падає ціна. Тобто бойові луки коштували до цього 6 срібла, а зараз 3 срібла. І це капець. Тому що я такий думаю, ну якщо в травні будуть нападати, я може швиденько встигну луків продати. Може, звісно, куплю собі якісь клинки, малі щити, зроблю підрозділ і буде в мене підрозділ, котрий буде захищати луків. Не вийде. Тобто не вийде, тому що я не витягнув по грошима. Якщо збирати в скарбничку гроші і робити податок, я не встигну. Тобто максимум
якщо підрахунком, диви, якщо 10% ставити, і я буду достаток регіоном, ну, кожен місяць заробляти по 100, це всього 300. 30 золотих монет, а мені 100 треба. Тобто теж не встигаю. Якась безвихідь. Я, напевно, не відіб'ю наступну на потрейдерів. Перше, що мені приходить на думку, це, звісно, дурниця. Дуже-дуже така дурниця. Це взяти кількістю. Тобто, диви, зараз я розформовую загін лучників, їх 26. Далі. Прибираю з продажем луки, тому що немає сенсу їх продавати, нехай вони тоді дошки продають. Дошки коштують там 2 монети, а луки коштують 3 монети. Нехай вони на складі поки побудуть. Не торгувати. Потім, диви, якщо я хочу збільшити кількість населення, ось зараз, і збільшити кількість лучників, рекрутів, мені треба прибрати 2 господарства другого рівня. І саме тих господарств, котрі зараз виробляють луки. Я ж кажу, дурниця. І таким чином я зможу збільшити підрозділ. Тобто до мене щоденько будуть приєднуватися сім'ї, населення в мене буде збільшуватися, і може я повноцінно зберу хоча б один підрозділ луків. І нехай вони, може, там дуже мало ефективні, але є якийсь дуже малий відсоток, що я можу відбитись. Можна навіть, знаєш, що зробити? Обрати десь... А тут можна обрати? Ну, я зараз спробую. Воно мені показує. А, так, о, диви, показує. Тобто обрати десь пагорб, змусити супротивника, щоб він ліз на пагорб. Я настрілював спочатку стрілами, а потім... Якби захищатися, а тут є десь пагорб. Ой, тут теж є пагорб. Ну, коротше, тільки так. Тільки так. Гроші не встигну назбирати. Підрозділ створити не встигну, навіть якщо щось закуповувати, не вистачить грошей. Давай тоді робити. Ось вам і забезпечення. Тобто, бачиш, якби пропозицію попит на ринку 100-100-100, одяг все закрив. А з військовими не можу нічого зробити. Так, що ж тоді буде, якщо я зараз візьму, ось так і знести зроблю. І давай, давай спочатку скасувати. Перед тим, як знести, я хочу подивитися рівень схвалення. 46, помітили, так? Далі, я забув тут з трупної ями зняти людинку і трупну яну. І я й не буду, напевно, прибирати, нехай вона буде. Так, і сюди я тебе закидую. Далі, вола призначаю. А тут нехай поки без вола. Коли всіх призначу, тоді вже буде. Точно? Ну давай. Рішення таке, рішення, я не знаю. Скоріше за все, зараз спалять поселення та і все. Я знаю, що я роблю дурницю, але я хочу спробувати. Це дуже-предуже сильний ризик. Ага, бачу припаси. Зараз я на складі дозволю, щоб їх підібрали. Так, луки і дошки тягніть сюди. Все, торгуйте тепер тільки дошками, зосередимось на дошками. Сподіваюсь, що дошки витягнуть, тому що сенсу луки продавати поки немає. Так, припаси. Припаси зараз прибирайте швиденько. В мене ще тільки одне питання, скільки їх прийде. А якщо їх прийде підрозділ 36, як я їх тоді буду відбивати? Коротше, я не знаю. А якщо на мене нападе лорд, то це зовсім буде капець, все. Коротше, незнання майбутнього якось трохи лякає, якщо чесно. Давайте, все вирішив. Проаналізував, подивився, давай просто випробуємо. Що буде, то буде. Все, 2 будиночки назад ставлю, щоб вони були. Зараз вони їх відбудують, так. О, диви, родини з'явилися. Тому що вільні стали. Ідіть, дрова робіть. Так, що ви ще можете мені? Ну, коли буде збирання, туди вас відправлю. Забезпечення тримається? Забезпечення тримається. 100-100. Все добре. Так, куди я можу ще їх відправити? Є в мене якісь шкіри або ще що-небудь, щоб переробити?
Щось я не бачу. Ніяких шкір в мене. Шкури нема. Шкури нема, шкіри є. Добре. Так. Перший будиночок побудували, другий будиночок побудували. Ніяких господарств, напевно, не буду задіювати. Хоча, а ну зачекай. Так, можна переробити, якщо на другий рівень перейти. Курник. Питання в тому, якщо тут не буде людей, сенс тоді це робити. Що ще можу продати? Що ще можу продати? Може я зараз в неправильному шляху, шляху рухаюсь. Я можу каміння попродавати? Воно буде вартувати всього один. Давайте, напевно, котрі сім'ї в нас з'явилися. Я зараз побудую, щоб вони повидобували залізну руду, кар'єр. Ого. Ну, давайте сюди йдіть. Кар'єр. Давай трохи його посуну. І тепер ставимо ось так. Кар'єр. Там якраз багаті поклади. Ну, а що їм робити? Все одно вільні будуть. Тим паче, я не знаю. Реально, я не знаю, витримає чи ні. Так, давай ось так. Як мені його провести? Як мені його провести? Давай трохи швидкість збільшимо. Я навіть там дорогу не бачу. Я провів її. Не бачу. Тут вона. О, все. Так, тоді ось так. І біля глини. І далі з'єднуюся. О, все. Призначу, коли побудують одну сім'ю, нехай працює. Щось мені здається, це дуже погано. Але що поробиш? Що поробиш? Так, що в нас схвалення? Схвалення, здається, трохи до гори пішло. Що в нас на ринку? Різноманіття тримається, тобто налаштував все відмінно. Так, а ягідки з'явилися? Як тільки ягідки зараз з'являться, треба буде відправити. Звірі, я бачу. Давай, напевно, поки зараз табір мисливців відправимо. Березень. Далі квітень. І потім травень буде. Так, потихеньку. Зараз трохи звірів поб'ють. Шкури, напевно, будуть. Шкури потім переробно. Буду так потихеньку перекидувати людей. Мені головне, щоб декілька сімей прийшло. Схвалення. А що не так? Забезпечення на максимальну. Що ви там мені схвалення знижуєте? Давайте вже. Все вже добре. Може це останній травень, у котрий ми будемо зустрічати. Так, що там? Ягід ще нема. О, ягідки є. Ягідки є. Ягідки є, а сімей нема. Я тоді знімаю, що там, звірі бачу. Знімаю тоді звідси. І відправляє, нехай ягідки збирають. Так, тут зробили? Що, господарство може якесь зробити? Тут є хоч хтось? Нуль. А тут? Нуль. Немає сенсу господарство робити. Ніяке. Навіть курник. Так. Тут дошки продають. Давай тоді зробимо наступне. Скільки там пального? 6 місяців. Додатково ставлю сюди людинку, а з пального знімаю сім'ю і нехай вона потихеньку працює з волами. Ну і на будівництві, звісно. Так, кар'єр побудували. Може на кар'єр поки відправити. Давай на кар'єр відправлю, нехай вони трохи мені наб'ють. Може потім буде час і я переплавлю залізну руду, а потім її перетворю в що-небудь там, в клинки або в ще щось там. Продажі йдуть. Все, схвалення піднялося, 58. Може спрацює, слухай. 61. О, так. Все, чекаємо. Чекаємо тоді, поки якась сім'я приїде. А можна мені тоді... Що ми тоді зробимо? Скільки деревини? 10. Дошки тоді. Тоді з дошок знімаю. Тоді з дошок знімаю.
так. Що я хотів зробити? 61. Ні, треба почекати, поки відправиться. Так. А, ну сюди. Що там? Видобування пішло? Видобування пішло. Десь я... В мене вилетіло з голови, що я хотів зробити тільки що. А, на це відправити. На шкіри, точно. Все. Зараз. Шкури є. Відправляю. Давай, напевно, все ж таки ще раз так зроблю з ним. Так. Перемовини. Тримай. Відправити. Я хочу потримати ту територію на всяк випадок. Може, все ж таки вдасться. Сховання 51. Оголошено мир. Дякую тобі, що оголошено мир. Поки піде. Квітень. Зараз буде травень. Подивимось, звідки будуть йти рейдери. Я чомусь не бачу, щоб хоч хтось прийшов в поселення. Хто-небудь. 57%. О, гроші пішли. Грошики пішли. Так, тут задоволеність на максимум. Тут теж. Давай, напевно, я сюди вола ще на пильну яму призначу. Нехай вони працюють. І додатково ще сюди людинку. Все, там є. Ну все працює? Все працює? Чекає, поки зараз сім'я якась прийде. Більш не буду нічого чіпати. Буду чекати, поки сім'я прийде. Травень місяць. Так. Я розформував повністю підрозділ, тому я не знаю, що там, як там буде. Сім'ї потихеньку почали йти. Це мені дуже подобається, що вони почали йти. І доволі швидко. Я також призначив, щоб дошки тут продавалися. Давай, напевно, сім'ї ось сюди призначу, щоб вони дошки... Там на дошки ціна не впала, ні? Ні, на дошки ціна не впала. А на луки ціна піднялась. О, на луки ціна піднялась. Тобто можна буде апнути знову на другий рівень. Це я швиденько зможу зробити. І знову продавати луки. Але не зараз. Треба зараз подивитися. Звідки вони будуть нападати? Капець. У мене таке напруження. Таке враження, що зараз я втрачу поселення. Ну що там? Виявлено ворожий загін. Де? Трясся в моєму регіоні! В моєму регіоні! А скільки? Де? Скільки? Скільки вас? Я навіть вас не бачу. Бачу один підрозділ. 18. 18 розбійників, один підрозділ. Один? Чи може більше? Все зник. Тобто я навіть не знаю, скільки там тих підрозділів. Добре. Прийшло декілька сімей. Давай дивитися, скільки я можу зараз рекрутувати. 30. 30 луків я можу рекрутувати. Добре. Я хотів на пагорбі їх розмістити. Найближчий пагорб виходить ось тут. Ну давай. Я не знаю, що з цього вийде. Зараз вони прийдуть. 30 на 18, може кількістю заб'ють? Ну це якби не 100%. Так. Зараз вони підійдуть. Давайте в два ряди. Десь звідси. Де ми їх там оставили? О, вон вони. Вон вони. Вони вже йдуть. Це... Вони зараз мене винесуть. Ефективність 116% в мене, але... Щось мені здається. А в них скільки? 95%. Ну вони ближній бій, я дальній бій. Я сподіваюся, що буде все добре. Дуже сильно сподіваюся.
Хлопці, я не знаю. Зможете, не зможете? Так, на пагорбі. Тобто у вас хоча б якась вдала позиція. Все, вони знову зникли. Може там їх два підрозділи? Я навіть їх не бачу. О, все, почали. Ну-ну-ну-ну. Ну, що там? І що? Так, пауза. Що я можу зараз зробити? Що я можу зараз зробити? Так, які у мене є скіли? Стрільба за готовністю. Лучники будуть цілитися безпосередньо у ворога. Точність стрільби з близької відстані підвищується. Піде. Ставимо. Це мені зараз підійде. Давай. Ну, хлопці, постріл. Так. Ще. Останній зробите. Так, пауза. Що я зараз можу зробити? В них ефективність 76, в мене ефективність 107. Що я можу зробити? Які тут є скіли? Стрільба за готовністю. Давай прибираємо. І що це за скіл? Воїни атакують на повну силу. Що це за скіл? Воїни намагаються втримати позицію, рівень захисту подвоїться, але частота атак зменшується вдвічі. А це що? Ага, обстріл. Тобто, виходить, мені треба тримати позицію натиснути. Давай, тримати позицію. Що? Ну все! Далі від мене нічого не залежить. Якби. Далі від мене нічого не залежить. Все залежить цілком від них. Переможуть вони їх, не переможуть. Все, що я міг зробити, я зробив. На цьому. Ну, що там? Моїх 26. Їхніх 16, 15. Ну. Що там в кого? 12. Ну, ще. В них, коротше, ефективність почала падати. 21 моїх, 8 їхніх. Ну давай, давай, хлопці, зможемо. Є. Скапець, це було непрошло. Це було неймовірно. Чекаю ваших коментарів, а я зараз трохи в шоці. Розформувати загін. Втрати 10 людей, але я вистояв. І ще й зберіг регіон. За регіон я не знаю, варто, не варто так робити. Капець, я зараз в шоці. Тобто, зачекай, послідовність дій, яка була. Тобто, спочатку була збалансована атака. Я зайняв пагорб. Була збалансована атака. Поки вони підходили, вони збалансовано і, ну так, не кучно били. Потім я наказав їм прицільно бити. Десь з такої відстані вони почали їх упашити і морально давити. А вже коли в притул підійшли, я наказав їм захищатися. І перемога! Серйозно? Якщо ці всі фактори виконувати, можна їх забити і луками? Я запам'ятаю гра. Що ж? Не знаю навіть, що сказати. Зустрінемось, напевно, в наступній серії. Я вже розпланую, що я буду робити. Я вже навіть знаю, що я буду робити, тому що ми вже вийшли, диви, до кар'єра. Можна буде ось тут трохи переналагодити виробництво і зробити собі ще зброю. А також можна буде попрацювати з населенням і трохи його збільшити. Дякую тобі за перегляд. До побачення.